Привіт! Ви на каналі Бабусень Квіточки і не тільки. І погляньте, які красуні зустрічають нас прямо на вході. Таких величезних шапочок я не бачила ніде. Вони сформовані одною квіткою. Погляньте, які товсті стовбури, які величезні квіточки. А це гортензія сформована вже кущом. Але тут теж дуже великі квіточки. Шапочка рихла не така, як там. І ось поряд отакі кущики. – Вони відрізняються і розміром шапочки, і розміром квіточки. Але разом це дуже гарне видовище. Погляньте, який колір, такий незвичний. Він варіює від жовтого до фіолетового. Ось погляньте, який красивий теж колір, там де бордовий і жовтим. Лавандовий колір. Шапочка дуже велика в нього, але ж не така, як та була перша. Це поменше, але вони набиті і такі симпатичні. Постійно вам нагадую, що гортензія полюбляє кислий ґрунт. Підкормки проводите обов'язково, тому що не буде квітнути отакими великими шапками і так багато їх не буде. Плюс до всього вводите в раціон кислі добрива, підкисленою водою поливаєте. І гортензія – любителька води. Ось таку квіточку я побачила. Якщо хочете, зупиніть, прочитайте про неї. І знаєте, вона мені сподобалася. Незвична. Ось така незвична ліана попалася мені. Як же я пройду мимо? Пасіфлора, кавалерійська зірка. Я думаю, що ви знаєте, що її ягодки можна їсти. Незвичний на смак, але на любителя. Ось така красунька виглядає. Дуже важко її було відео знімати, незручно далеко. Ось погляньте, який кущ вразив мене на вулиці. Аромат акації лунав на все. Це рабінія. Ось магнолія жовта вразила своєю величиною квітки. Дуже симпатична. Вже остання. Магнолія вже відцвітається. І ось отака красунька, яка чимсь по аромату нагадує ванільку. Квітка незвична для наших садів. І суничне дерево, кизил або деренковела. Дуже цікава така рослина. Вона часто зустрічається тут по паркам. Такі варіації квіточки в неї є. Такий трішки є аромат не яскраво виражений. Це така квіточка повз дороги, не дуже доглянута, і сформована так більш-менш. Попереду була то сформована у дворі. І ось погляньте, яку я побачила кольором рожевим. Дуже гарна. Рожеве квітування теж дуже гарне. Квітка велика, незвична. Але цей сорт має шанс жити і рости на наших клумбах. Поряд квітують рожеві і білі каштани. Виглядає це чудово, аромат стоїть дуже красиво. Весна у повному розпалі. Дерева дуже високі і незручно фотографувати. Я думаю, що вам сподобалася моя прогулянка і розповідь. Ви щось придивилися і про рослини, які ви хочете побачити, чи запланували собі для квітничка, я хочу прочитати коментарі. Буду дуже рада, коли буде зворотній зв'язок з вами. Можливо, зацікавить якась рослина, про яку ви хочете знати, або побачити, яка вона. Я завжди хочу виконати всі ваші бажання. Дякую за увагу. Чекаю на коментарі.